Привіт, це канал Агробаза.ФС. Я продовжую свою кар'єру в агропідприємстві, сьогодні працюватиму на МТЗ з Куном, вантажитиму добриво та насіння, сіятиму РПС. Граю я на власній карті Березівка. Техніки нагнали цілу купу, МТЗ з розкидачем вноситиме добриво, і відразу за ним Джон 8400 з сівалкою Беднар проводитиме посів ріпаку, ну і ХТС з причепом забитим насінням да добриво. Почну з заправки розкидача, а далі до сівалки, як бачите працюю я кожен день на іншій техніці, так як поки мені не дали жодного трактора на постійно, тому підміняю всіх і кожного, головне щоб зарплата була нормальна, бо в планах забрати свій пай з оренди і почати своє господарство з нуля, але для цього потрібно трохи попрацювати по найму, зібрати грошенят, купи якусь мінімальну техніку, а далі як піде. З розкидачем все, далі беремося до сівалки, тут завдання з зірочкою, сівалка досить висока, пасувала б до неї манітушка, але в нашому господарстві є лише цей кон, ну буду старатись зробити все як краще, бункер тут чималий, засиплю пару бігбегів і спатиму півдня, або з кимось покатаюсь, робота неби лежачого. Thank you.
Сидіти в тракторі капець як скучно, трохи покатаюсь на Джоні, подивлюсь як сіють, побалакаю, трохи вб'ю часу. Ну а наше відео підходить кінця, тому всім дякую за перегляд, коментуйте, ставте вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтесь. До зустрічі на Агробазі, всім добра!